Вітаю вас, шановні глядачі, я Олексій Мокомелець. Запрошую вас розпочати вивчення однієї з найстародавніших книг священного писання – книги чисел. І сьогодні разом з гостями нашої студії ми будемо брати уроки з життя стародавніх ізраїльтян. Будемо робити висновки і вчитися на їх помилках. Отже, запрошую вас на програму «Здобуть мудрість». Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб вчитися на помилках древніх ізраїльтян. Як ви думаєте, наскільки актуальне в нашому сьогоднішньому повсякденному житті твердження вчитися на чужих помилках, а не на чужих? Наскільки часто ви вчитеся на чужих помилках, а не на своїх? Мені от раніше здавалося, що вчитися на чужих помилках неможливо, тому як я завжди батькам говорила, як я можу вчитися на помилках чужих, якщо вони не є моїми? Як я можу зрозуміти, що це помилка? Ну, і мені здавалося... Интересное такое выражение, да, там родители говорят ребенку, учись на чужих ошибках. Но самое главное, что, наверное, каждый из нас в любом случае учится только на своих. Так.